Американський вояж. Президент Порошенко чекає на військову допомогу від Штатів. Його промову в Конгресі більше як 10 разів переривали оплесками. Януковича і Захарченка не шукають. Інтерпол не виставив червоні картки колишнім очільникам України. Меджліс виселяють. За добу мають звільнити приміщення. Рішення окупаційної влади Криму. Просто, доступним язиком говоря, без пределу. Українська міліція стане поліцією. Розформують усі спецпідрозділи типу «Беркут» та «Грифон». Працівники МВС мають пройти переатестацію. Перша година. Новини на першому. В студії Ілона Довгань. Моє вітання. Головні події цього дня. Останні новини з Донбасу. Стріляють біля Донецького аеропорту. На Луганщині найбільше руйнувань в місті Щастя. Там пошкоджена теплоелектростанція. Але сьогодні вже відремонтували і запустили два енергоблоки. Населені пункти частково залишаються без газу й води. Докладніше розповість Віталій Бакуменко. Протягом доби зафіксовано обстріли в Донецькій області в районі населених пунктів Піски, Мар'їнка, Малоорлівка, Орлово-Іванівка, Нижня Кринка, Гранітне, Дебальцеве. Це відео Красногорівки. Там снаряди пошкодили житлові будинки. У Луганській області терористи обстріляли населені пункти в районах Гірського, Чорнухіна, Станиці Луганської, Сєвєродонецька та міста Щастя. Через масовані обстріли терористів місто Щастя зазнало значних руйнувань. Підкреслимо, що відповідно до положень міжнародних конвенцій про правила та звичаї війни, такі обстріли населених пунктів вважаються військовим злочином. У результаті обстрілів у середу була пошкоджена ТЕС у місті Щастя. Без світла залишилися мільйон споживачів, підприємства та шахти. За минулу ніч працівники станції відремонтували і запустили два енергоблоки. Зараз енергопостачання відновлюють, повідомив керівник антикризового штабу ДТЕК Дмитро Сахарук. В настоящий момент станція производит електроенергію, видає в сеть, і енергетики, які відповідають за сеть, должны подключить и производственные предприятия, и население. За информацией РНБО, війська Російської Федерації дислоковані в Криму поступово стягують до кордону з материковою Україною. За останніми даними, це близько 4000 військовослужбовців. Висунуті до адміністративного кордону з материковою частиною України, з усією технікою і боєприпасами та розташовані невеликими тактичними групами від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки. Не припиняються обстріл з автоматичної та артилерійської зброї Донецького литовища. За словами речника РНБО, за минулу добу українські військовики відбили одну спробу штурму і зафіксували 4 обстріли з боку позиції терористів. Бої за стратегічний об'єкт йшли всю ніч. На цьому відео вже вдень видно, як біля литовища перегруповуються бойовики. У Донецьку без газу залишаються 5 багатоквартирних будинків, 700 приватного сектора та 30 підприємств. У деяких районах проблеми з водопостачанням. Військової допомоги чекає від Сполучених Штатів президент Порошенко. Про це він говорив з секретарем Держдепартаменту США Джоном Керрі. Після зустрічі Петро Порошенко виступив на спільному засіданні Палат Конгресу США. Український очільник закликав не миритися з окупацією Криму і надати Україні особливий статус партнера НАТО. Про виступ в Конгресі Михайло Прудник. Український президент Петро Порошенко в американському Конгресі. Перед виступом йому аплодували понад 3 хвилини. Саму промову більше як 10 разів переривали оплесками. Порошенко розповідає про революцію гідності та ситуацію на сході України. Від Вашингтона чекає військової допомоги і нагадує, що Сполучені Штати є одним з гарантів недоторканності території України. Дуже важливо, щоб увесь світ засвідчив солідарність із Україною, показав, що Україна не одна, що ми разом, що ми переможемо. Адже ми виборюємо свободу і демократію. Я впевнений, що ми здобудемо перемогу. Я переконаний, що США допоможуть зберегти територіальну цілісність України та демократію і дотримуються своєї обіцянки. Перед Європою виникла загроза нової війни, переконаний президент України. З його слів, увесь світ має об'єднатися для протистояння. Порошенко закликав розширити санкції проти Росії. Каже, війна в Україні – це війна проти свободи, демократії, європейських цінностей.
Ми зараз на передовій у війні з тероризмом, і ми маємо об'єднати наші зусилля та ефективно відповісти на цей виклик. На допомогу Україні Міністерство торгівлі США направить делегацію, щоб обговорити економічні реформи. Фахівці прилетять у Київ наприкінці вересня. Консультуватимуть, як покращити інвестиційний клімат. Порошенко звернувся до конгресменів з проханням надати Україні особливий статус партнера НАТО поза межами членства в Альянсі. Вибір Європи і світу – це не вибір між різними видами цивілізації. Це вибір між цивілізацією і варварством. Комітет із закордонних справ Сенату США уже розглядає законопроект про підтримку України. Його ухвала у майбутньому означатиме розширення санкцій проти оборонного, енергетичного та фінансового секторів Російської Федерації, а також активнішу військову та невійськову допомогу Україні. Одну з переваг такого статусу пояснює дипломат Богдан Яременко. Безпосередній продаж або надання Україні військового обладнання, причому як захисного, так і такого, що, скажімо, як обладнання для захисту персоналу, так і безпосередньо бойової техніки, скажімо, артилерійських систем, систем протитанкових, протиповітряних. Законопроект може не знайти з тих чи інших причин підтримку на будь-якому етапі свого розгляду, через те не треба, так мовити, підвищувати очікування від цього. Важливо, що в Сполучених Штатах Америки зміцнюється підтримка України, що американські конгресмени шукають можливість підтримки. Щоб законопроект набув силу, його має розглянути Сенат. Проте вже завтра сенатори збираються роз'їхатися по своїх виборчих округах, щоб готуватися до загальних виборів 4 листопада. Потім закон надійде до Палати представників. Якщо конгресмени не проголосують за законопроект про підтримку України до виборів, робити це доведеться вже парламенту нового складу. Лише після цього документ передадуть на підпис президентові Обамі. Михайло Прудник, Перший національний. Наступний раунд переговорів про мир на Донбасі відбудеться завтра в Мінську. Про це в Дніпропетровську повідомив Леонід Кучма на зустрічі зі студентами. За його словами, позиція представників України вже визначена. На думку Кучми, перспектив військового вирішення конфлікту на сході України немає. Можу підчеркнути вам, сказати, що якщо наша армія, Національна гвардія, воює оружием 20-го століття, то та сторона 21-го. Я чітко знаю і позицію президента в тому числі, що ні в коєму випадку все, о чому ми там будемо в якійсь мірі договаритися, не за счет незалежності української і територіальної цілісності. Тому і наша задача, говорить, всієї власті, щоб світова спільнота, прежде всього Європа, Європейський Союз, а, мабуть, прежде всього Штати, помогали Україні розрішити цей кризис. Нагадаю, 5 вересня тристороння контактна група Україна-Росія-ОБСЄ підписали протокол про припинення вогню. Україну представляв другий президент Леонід Кучма, Російську Федерацію російський посол в Україні Михайло Зурабов, був на переговорах і самопроголошений прем'єр-міністр так званої ДНР Олександр Захарченко. Москаль став губернатором на Луганщині. Президент призначив головою Луганської ОДА Геннадія Москаля. Нагадаю, Ірину Боригіну, яка донедавна виконувала обов'язки керівника області, президент звільнив 3 дні тому. Вона тепер перший заступник. Геннадій Москаль вдруге зайшов на цю посаду. Він керував Луганщиною в 2005-2006 роках. Після того був представником президента в Автономній Республіці Крим, також головою СБУ, народним депутатом 2 скликань. І в 2007-му пройшов Верховну Раду від нашої України, а в 2012-му від Батьківщини. Російський гуманітарний конвой втретє збирається заїхати в Україну. Камази напоготові вже стоять в Ростовській області. Машини налаштовані на Луганськ. Черговий конвой – це близько 170 вантажівок. Везуть продукти, медикаменти, електрогенератори. Таку інформацію журналістам російського Інтерфаксу повідомив один з водіїв колони. Представники ж Червоного Хреста ситуацію не коментують. Нагадаю, раніше Росія заявила, що хоче відправити в Україну черговий вантаж гуманітарної допомоги – третій. Попередні рази вантажівки перетнули кордон України, порушивши всі домовленості. Гуманітарку жодного разу не змогли оглянути українські митники, а представники Червоного Хреста вантаж супроводжувати відмовилися. Нелю Штепу під домашній арешт не відпустили, вона залишається в СІЗО, так вирішив апеляційний суд Харківської області. В закритому режимі там сьогодні розглядали апеляцію адвокатів колишнього мера Слов'янська. Минулого тижня судді залишили екс-очільницю міста під вартою ще на 2 місяці. Апеляційний суд підтвердив ухвалу районного, тож Неля Штепа пробуде в СІЗО принаймні до листопада. Всі бажаючі
Обвинение в ходе судебного разбирательства, рассмотрения апелляционной жалобы предоставило, я считаю, исчерпывающий перечень таких рисков, о которых просто сейчас я говорить не могу, потому что было закрытое судебное заседание, в котором принимались, которым, скажем так, обсуждались эти риски, и они были судом услышаны. Нагадаю, чиновницю звинувачують посягання на територіальну цілісність України. Саме Штепа найактивніше вітала в Слов'янську терористів з банди Гіркіна і просила Путіна прийти на допомогу стражденним жителям Донбасу. Сьогодні затриману в приміщення суду не привозили. І Вікторія Януковича та Віталія Захарченка Інтерпол не шукає. Це одна з головних причин, чому досі не затриманий жоден з тих високопосадовців, хто може бути причетний до вбивств на Майдані та загибелі 48 людей в Одесі на початку травня. Про це сьогодні сказав генеральний прокурор Віталій Ярема. Він повідомив, що в справі масових вбивств в центрі столиці минулої зими допитано 1500 людей. За підозрою в причетності до трагедії в Одесі затримані понад сотня. Також до справи задіяні експерти. А тому наші слідчі зіткнулися з великими труднощами у процесі розслідування. Зникло багато доказів. Повтікали особи, які є потенційними підозрюваними. Зокрема, є випадки затягування Інтерполом з виставленням так званих червоних карток на тих осіб з мотивів їх переслідування ніби за вчинення політичних злочинів, хоча це виключно кримінальні злочинці. Українську міліцію перейменують в поліцію. Таке рішення прийняли в МВС після того, як Верховна Рада дозволила створювати загони народної міліції в регіонах Донбасу. Концепцію нової структури міністр внутрішніх справ виклав на своїй сторінці в Фейсбуці. У відомстві ліквідують управління боротьби з організованою злочинністю, ветеринарну, транспортну міліцію та міліцію в справах дітей. Розформують всі спецпідрозділи типу «Беркут» та «Грифон». На їх базі створять новий на кшталт американського СВАТ. Щоб стати поліцейськими із міліціонерів, всі працівники МВС мають пройти переатестацію. Меджліс своїми приміщеннями залишатиметься ще принаймні добу. Рішення про виселення окупаційна влада Криму відтермінувала. Стільки ж часу дали благодійному фонду «Крим» та газеті «Авдет», офіси яких розміщені в тій же будівлі. Суд щодо правомірності виселення запланований на 22 вересня. Звільнити приміщення кримським татарам окупаційні судові виконавці наказали вчора. За непокору сьогодні власників приміщення благодійний фонд «Крим» оштрафували і дали ще добу на виселення. Кримсько-татарська громада переконана, це політичне замовлення Кремля і терори з боку російської влади проти корінного народу півострова. Вийдіть старше, ви допускаєте. Судові виконавці заявляють, така постанова суду, проте надають лише виконавчий лист. Суд щодо правомірності виселення з будівлі офісів організації запланований на 22 вересня. Просто доступним языком говоря, беспредел. Когда в угоду чьим-то амбициям захватується здання общественної організації. Претензії, які розглядатимуть у суді, голова благодійного фонду «Крим» називає абсурдними. Учредителем організації є гражданин України Джемілєв. Так, согласно закону Російської Федерації від 96-го року, учредителем некоммерческой организации не может являться иностранный гражданин или лицо без гражданства, в отношении которых в установленном законодательством Российской Федерации порядке принято решение о нежелательности их пребывания в Российской Федерации. Окупаційна влада наклала на організацію, якій юридично належить приміщення Меджлісу, штраф у 50 тисяч рублів. Це 17 тисяч гривень. Якщо у п'ятницю будівлю не звільнять, погрожують ще більшими стягненнями і силовим виселенням. Нас не уничтожать, нас на колені не поставить ніколи, ніякі времена не ставили, і цього ніколи не доб'ються цього. Они у нас в 44-му тоже отняли, но мы все равно вернулись. Мы все равно богаты духом. Якщо завтра власники будинку таки покинуть його, пообіцяли забрати і зберегти прапори – кримсько-татарський і український. Останній – єдиний у Криму на фасаді адмінбудівлі. Але в один голос запевняють – наполегливо відстоюватимуть своє. Слава Україні! Героям слава! Володимир Мельник, Ольга Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний. Це не останнє повідомлення в новинах. Далі буде про таке. Два проекти держбюджету від уряду. Який кошторис чекає на українців в наступному році? Ми можемо ставити питання про підняття соціального стандарту. Нагадали обіцяне. Бійці з АТО прийшли до депутатів Київради на сесію.
На перший місяць обіцяють вирішити питання виділення земельних ділянок. Все своє. Як бути незалежним від російського газу в масштабах одного будинку? Коли він чек немає, в нас завжди працює і плита, і телевізор. Відсотки шотландців виступили проти незалежності Шотландії. Такі результати попередніх опитувань опублікувала газета «London Evening Standard». Дільниці для референдуму відкриті з 7 ранку до 10 вечора, активність очікують високу. Вперше участь у голосуванні беруть неповнолітні від 16 років. Результати планують оприлюднити вже завтра, а більше розкаже Марія Кондратьєва. Національна ідея чи економічні переваги? Єдине запитання в бюлетені для голосування – чи має Шотландія бути незалежною державою? Учасникам референдуму пропонують дві відповіді – так або ні. За збереження єдності країни агітують у Лондоні. Обіцяють Единбургу більше повноважень, гарантії безпеки та інакший розподіл коштів. Економічно незалежна Шотландія стане дуже вразливою. Ми повинні відкинути націоналізм. Не можна допускати розкол України. У відповідь на це прихильники відділення кажуть, економіка лише виграє. Мовляв, у Шотландії живе 1% населення Євросоюзу, але там 20% рибних і 60% нафтових запасів ЄС. Апелюють і до почуття національної ідентичності шотландців. Відокремлення дасть нам процвітання, збільшення робочих місць. І це все завдяки економічній та політичній упевненості. Виграє і суспільство. Незалежність для Шотландії означатиме, зокрема, власну армію та підвищення мінімальної зарплати. Країна також перестане сплачувати щороку 4 мільярди доларів податку до лондонської скарбниці. А ще може змінитися Union Jack. Стяг Об'єднаного Королівства нині складається з трьох хрестів, що символізували Англію, Ірландію та Шотландію. Якщо Шотландія стане незалежною, на її прапорі буде білий хрест на синьому тлі. Марія Кондратьєва, Перший національний. Далі про державний бюджет на наступний рік. Він залежатиме від того, з якими показниками українська економіка війде в наступний рік. Наразі відомо про два проекти, які підготував уряд. За оптимістичним прогнозують, що ВВП зросте на 2%. Утім, остаточного варіанту проекту головного кошторису країни 2015 ще немає. В чому причина? Далі докладніше. Без змін податкового кодексу проєкт державного бюджету до Верховної Ради уряд не подаватиме. Така позиція Арсенія Яценюка. З першого разу пакет соціальних та економічних реформ від Кабміну депутати розглядати відмовилися. Саме з-за поведінки народних депутатів України українцям було відмовлено в двократному зменшенні єдиного податку для малого бізнесу. Двократному. В зменшенні з 41 на 15% єдиного соціального внеску. Українцям було відмовлено в скороченні кількості податків. Зміни, на яких наполягає уряд, дозволили б сподіватися, що економіка в 2015-му зросте на 2% замість 0,3. Отже, надходження до держбюджету зросли б на 62 мільярди гривень. Нині розраховують лише на 37,5. На додаткових 20 мільярдів поповнився б і фонд оплати праці. Тож зросли б зарплати та пенсії українців після замороження в 2014-му. На наступний рік, як важко би нам не було, уряд вважає, що треба хай на невеличку суму, але рухнутися з місця для того, щоб люди повірили, що навіть в складних, таких найскладних умовах, за умови, що наведено порядок в управлінні фінансами, за умови, що ми можемо долати корупцію, ми можемо ставити питання про підняття соціального стандарту. Економіст Любомир Шевалюк каже, в будь-якому разі виконання бюджету 2015 залежатиме від підсумків 2014-го. Бюджет в умовах дуже обмеженого економічного зростання, якщо воно взагалі буде. Друге, це буде бюджет в умовах зростання рівня цін, яке розпочалося в зв'язку з знеціненням гривні цього року і матиме ефект і наступного року. Третє, цей бюджет матиме збільшені видатки на оборону та безпеку в зв'язку з ситуацією в Україні, на сході України. Економіст Всеволод Степанюк вважає, бюджет на 2015-й приймуть не раніше 1 січня. У нинішнього складу парламенту на це немає часу, а нова Верховна Рада може не встигнути. Під рахунок результатів виборів, формування нової коаліції, уряду, ці процеси можуть затягнутися до нового року. Це абсолютно не критично, тому що все рівно зараз видатки, скажімо, на тих же
бюджетники, вони зменшені, навіть порівнюючи з бюджетом минулого року. Тобто, якщо бюджет буде виконуватись в цифрах минулого року, то для держави це не буде абсолютно ніяк критично. В самому уряді на прийнятті реформ наполягатимуть. Арсеній Яценюк заявив, Кабінет міністрів знов вноситиме їх на розгляд нинішньої Верховної Ради. Оксана Полошевська, Роман Ковтун, Микола Сирецький, Перший національний. Тепер до проблем столиці, зокрема, земельних питань бійців АТО не було на порядку денному сесії Київради. Вимагати виділити їм землю на Київщині в сесійну залу прийшли представники 12-го батальйону. Чи отримали армійці відповіді на свої запитання, знає Олена Самсонова. Гімн проспівали, далі робота пішла не за порядком денним. Бійців 12-го батальйону тероборони «Київ» у сесійній залі чекали. Вони прийшли просити пільг на оплату житлово-комунальних послуг, а також постійного місця дислокації в столиці для їхнього батальйону і земельні ділянки. Хочу наголосити, що Київська міська державна адміністрація, рада була ініціатором створення цього батальйону. Нам на перший місяць обіцяють вирішити питання виділення земельних ділянок в межах міста Києва. Ми хочемо знати. Це тільки обіцянки. Самим бійцям у залі конкретної відповіді не дають. Журналістам перспективу пояснює міський голова. 50 гектарів виділено. Ми зараз юридично оформляємо це. І ще раз хочу підкреслити, що ця інформація, чи ці кроки будуть публічні, поіменно, щоб не було спекуляцій, хтось отримав, хтось ні. Крім землі, бійці та їхні сім'ї отримують і гроші, обіцяють у КМДА. На минулому засіданні депутати міськради на це виділили 10 мільйонів гривень. Кожен член учасника АТО чи власне сам учасник АТО, по його персональній обґрунтованій заяві може отримати в кожному окремому випадку відповідну суму коштів. Ця сума коштів може бути набагато більше, ніж, наприклад, річний платіж за комунальні послуги. Заяви мають право подати всі бійці, які зможуть підтвердити свій статус учасника АТО. Олена Самсонова, Дмитро Шанчук, Перший національний. Далі, як можна бути незалежним від російського газу в масштабах одного будинку? Отже, рецепт такий. Електрика від сонця, а опалення – дровами. Так житель Полтавщини намагається зробити свою оселю цілком автономною. Каже, лишилося зовсім трохи до того моменту, коли вимкнення газу чи електрики його геть не турбуватиме. Сонячні батареї та акумулятори з магазину – монтаж власний. Михайло Гришко з райцентру Котельва давно мріяв забезпечити власну оселю альтернативними джерелами енергії. Взявся за це, щойно переїхав у власну хату. Інженер за фахом самотужки розрахував і змонтував усю систему. Електроенергія йде до контролера від сонячної панелі, потім йде на акумулятори, від акумуляторів йде на інвертор, із інвертора – перетворювача йде вже в мережу будинку. Обладнання обійшлося в 5 тисяч гривень. Зате тепер Михайло економить на електроенергії. Та й коли селище знеструмлене, у його будинку горить світло. Зручно, тому що, по-перше, це не треба платити. І завжди є світло. Коли в нічих немає, в нас завжди працює і плита, і телевізор. І, наприклад, коли маленька дитина, завжди зручно, це завжди є світло. Це котел для системи опалення будинку. Він працює на дровах. Тож будь-яка енергетична блокада родині не страшна. Я постарався стати максимум незалежним. Допустимо, тепло у нас і гаряча вода від дерев'яного котла, електроенергія то від сонця. Практично повністю незалежні. До новацій Гришка придивляються і друзі та сусіди. Дехто просить поради, як і собі стати енергонезалежним. Знаючи Мішу, він поганого не зробить. Він зробить все, щоб зекономити. Руки золоті. Зупинятися на досягнутому чоловік не збирається. Планує наступного року встановити 5 нових сонячних панелей. Тоді він зовсім не залежатиме від мережевої електроенергії. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний. А миколаївці підготували першу партію відремонтованих БТРів для українських прикордонників. 10 машин з миколаївського бронетанкового заводу відновили чини з брухту. Іншим провели капітальний ремонт. Всі оздобили захисними екранами. Вікторія Лакезіна – докладніше. Десятиліттями ці БТР-70 простоїли просто небо на складах Міноборони. Майстри миколаївського бронетанкового заводу ремонтували їх місяць. Пришлось разбирать полностью. И все ремонтировать, все узловые детали, все двигателя, всю резину, все менять. 20 машин ремонтували в три зміни. Таких темпів роботи не пригадують навіть ветерани заводу. Сколько нужно будет, сколько мы сделаем. Нашей армии, нашим ребятам, чтобы наша страна была
ціле і єдине. Першу партію БТРів сьогодні урочисто провели на службу. Наступні 10 машин випробовують на заводському полігоні. Щойно фахівці підтвердять боєготовність техніки, її одразу ж відправлять на кордон. Вікторія Лакезіна, Сергій Усецький, Перший національний. Допомагають армії і в інший спосіб. От, зокрема, міняють вишиванки на бронежилети. Співаки, футболісти та громадські діячі долучилися до благодійного проєкту і міняють власні сорочки на броню для солдатів. Убрання виставлять на продаж в інтернеті. Придбати його зможе кожен охочий. На вторговані гроші організатори обіцяють купити бронежилети, тепловізори і далекоміри. Захисне спорядження планують придбати щонайменше для 500 бійців. На продаж підготували вже 10 лотів, але сорочок зібрали набагато більше. Ми зрозуміли, що нам потрібен символ. Символ, який зумів би об'єднати усіх українців, усю державу. І цим символом, власне, стала вишиванка. Народжених у сорочці називали людей, яких шабля не брала і кулі оминали. От, власне, цього ми і бажаємо нашим бійцям. У Львові закликають робити каву, а не війну. Панно з таким написом з кавових зерен та зображенням храму склали львів'яни. Це особливість нинішнього кавового фестивалю. Долучитися до створення картини за символічну плату запрошують всіх. Зібрані гроші також передадуть на потреби бійців на сході країни. Організатори кажуть, якщо кожен гість пожертвує хоча б гривню, то зберуть 100 тисяч. Стільки гостей відвідали фестиваль торік. І такої ж кількості очікують і нині. Триватиме свято кави 4 дні. Для панно приготували 13 кілограмів запашних зерен. Кава – це і напій, і, ну, і гастрономія, але одночасно це якась і розмова, і можливість виговоритися. І в даному випадку нашому це якийсь інструмент благодійності, і ми вирішили за допомогою кави допомогти людям, які зараз воюють. Флешмоб Ice Bucket Challenge докотився до українських вишів. Першими, хто зробив його масовим, стали студенти Черкаського інституту пожежної безпеки. Спочатку вони обливалися парами, а потім організовано набрали води з бранцбойтів, вишукувалися перед власною альма-матер і облилися крижаною водою. Слава Україні! Героям слава! Естафету Черкасі передали Львівському державному університету безпеки життєдіяльності. Тож тепер таку саму акцію чекають від львів'ян. За умовами флешмобу виш має прийняти виклик і переказати кошти на потреби української армії до 25 вересня. Ну, а я, відповідно, передаю естафету моїй колезі Юлії Пазенко, яка вже в студії. Юлія, я так розумію, що сьогодні знову мова піде про футбол, але тепер вже будуть якісь радісні звістки. Вітаю, Лоно. Так, сьогодні і в Україні, як і у всій Європі, тривають дні великого футболу. Шахтар посоромив букмекерів і вивіз мирову з Більбао. А сьогодні черга Дніпра, Динамо та Металіста. Окрім цього, покажемо димаш екс-наставника збірної України з хокею та собаку-марафонця. Ого, так багато новин приємних. Залишаю приємні компанії. Зустрінемося завтра у цій же порі. Стежте за нашими новинами і розмовами з гостями на сайті Першого національного і на сторінках в соцмережах. Дякую, щасти. Новини спорту за 2 хвилини. Не перемикайте.